Добрий день! І знову вас вітає кулінарна програма «Солодке життя». Цікаво, в який спосіб можна було б його підсолодити в таку погоду? Може так? Пони девочек катает, пони мальчиков катает, пони бегает по кругу и в уме круги считает. Ні, я не впала в дитинство. Просто згадала милий віршик російської поетеси Юни Морі. Якщо не заперечуєте, розкажу ще один, коротенько. Я вареники леплю, я вареники люблю. З творогом люблю, з клубникой, з м'ясом, з вишнями, з черникой, з ежевикой і морожкой. А сильней всего з картошкой. Пригадуєте, минулої програми ми домовлялись, що сьогодні мова піде про українські вареники. За своїм статутом, клуб «Ділові зустрічі» – закритий заклад. Але для нашої програми тут двері завжди відчинені. Так сталося завдяки щирості та гостинності президента клубу пана Фельдмана, якого ви вже знаєте як автора кулінарних книжок і як просто приємного співрозмовника. І тому цілком зрозуміло, що перше слово про українські вареники скаже саме він. Прошу. Прежде всего, благодарю, второй раз меня приглашают на такую передачу. Спасибо. Ну, и я хотел бы еще отметить, вот все эти передачи кулинарные, которые ведутся, и ваша попытка, и другие попытки, есть много. Вот как-то так получается, что ведут их Макаревич, очень интересно, Бурда, прекрасно. Вот Снеданок с 1+1, член-корреспондент. Все хорошо, но это все не профессионалы. И я не хочу сказать, что у них что-то там такое, ну не то, нет. Хорошо, красиво, захватывающе, прекрасно. Блюда подбирают умные, интересные, вкусные. Но я бы все-таки пожелал данной передаче больше использовать наряду с таким опытом. Вот вы и меня сейчас, значит, привлекли наряду с таким опытом. Хотя я по образованию кулинар, так что я могу... Значит, очень спокойно говорить на эти темы. Но есть люди, которые стоят у плиты не от случая к случаю, а изо дня в день. Изо дня в день делают одно и то же, и они знают не 10, 20, 30 блюд, как, предположим, люди, которых я назвал. Может быть, я знаю больше, я не хочу их никак обидеть. Но они знают эти блюда профессионально, кулинарно. Они знают массу секретов кулинарии. Правильно сделала передача, что начала свой такой кулинарный обзор именно с вареников, потому что нет более представительного блюда украинской кухни, чем вареники. И мне кажется, и история об этом говорит, еще с тех времен, когда вареники летели в рот гоголевскому Пацюку. Видишь, какое диво! Хотелось бы все-таки вспомнить о том, что есть аналоги вареников. Я не знаю, кто раньше. Не знаю. Или грузинские хинкали, или узбекские манты, или сибирские пельмени. Кто раньше на свет произошел вот это фарш в оболочке теста, не имеет значения. Кулинария – это наименее изолированная часть национальной культуры. Границ кулинарии не знает. А сегодня наш разговор о варениках – и возвращаться нужно к вареникам от кулинаров. Слово кулинару. Для приготовления вареников берем 600 грамм муки. Это 6 вот таких вот стаканчиков. Муку добавляем. Соль. Сахар. 25 грамм сахара идет. И желтки от 2 яиц. Желтки добавляем для того, чтобы тесто было мягкое, потому что с белками тесто у нас получается более жесткое. И добавляем
холодную воду. Вода должна быть ледяной. Все это перемешиваем аккуратненько, да, однородной консистенции. Ледяная вода добавляется для того, чтобы тесто было эластичное, мягкое, и оно очень хорошо склеивается тогда, когда лепим мы вареники. И оно не высыхает при хранении. Вот это мы все замешиваем. Многие хозяйки готовят по-своему вареники. Добавляют, например, кефир или же молоко. Можно холодное молоко. Но для вареников, которые готовим мы в данный момент, добавляется именно холодная ледяная вода и растопленное сливочное масло для придания особого вкуса тесту. Тоже для эластичности и, еще раз говорю, для того, чтобы оно было очень вкусное. Если вареники лепятся с вишнями, делаются с вишнями, тогда в тесто лучше добавить подогретый кефир, растопленное масло и немножечко дрожжей. Из-за того, что вишни имеют кислоту, и тесто тогда получается жесткое. Но когда мы добавляем эти компоненты, тесто тогда будет очень мягкое. Когда тесто вымесили, мы его ложим на досточку, накрываем полотенцем и даем ему остояться от 30 до 40 минут. Рецепт доволі простий, але раптом у вас щось не вийде, пам'ятайте, що при клубі «Ділові зустрічі» є курси кухарів, як для початківців кулінарної справи, так і для професіоналів, щоб підвищити кваліфікацію. Ну, а если уже закончить теоретический разговор на вареничную тему, то я хотел бы сказать, что у нас на Украине имеется около сотни рецептур блюд вареников. С разными фаршами. Есть, ну, что их перечислять, вот есть такая книжка, вот такая вот, здесь только свыше 50 рецептур вареников с разными фаршами. Ну, если вы не найдете ее где-то там на книжных раскладках, то рекомендую обратитесь в передачу, она вам посоветует, где ее приобрести. Правильно, за рецептурою зроблені вареники неабияка насолода. Але уявіть собі, ще з глибокої давнини існує цілий обряд подавання вареників до столу. У його основі щирість та гостинність українських селян, яка відбилася у численних приказках. Пошли Боже гостя, то й хазяїну добре, клади перед людей хліб на столі, будеш у людей на чолі. Вважалося, що гість приносив у дім добробут і щастя. Якщо вам до душі ця давня українська традиція, то біла, бажана з вишивкою скатертина, а на ній обов'язково глиняний посуд, полумисок, відрилка та ніж, тому що ми з вами сучасні люди. Але поважаючи красу та естетику минулого, для напоїв також ставимо керамічні предмети. Для горілочки, для наливочки, для узварчику. Зараз триває піст, але потім, під час різдвяних свят, ви зберете усіх своїх родичів, накриєте стіл саме так. Попередньо наліпите смачних вареників за рецептом нашого кухаря, і як вона, скажете. Смачного! Цікаво, а як ті ж самі вареники готують на їхній, так би мовити, історичній батьківщині, тобто в селі? На жаль, селяни не часто надсилають листи до нашої програми, але маю велику надію, що надалі так не буде, тому що ми готові приїхати в гості до будь-кого. Головне, щоб рецепт був оригінальним, а страва смачною. Як у Віри Степанівни Кириленко. Її рецепт вареників дещо нагадує першоджерело, тобто старовинний рецепт.
Тоді прісне тісто замішували на сировиці з яйцем, давали йому відстоятись і розкачували в руках качалку діаметром 2-3 см. Різали її на дрібні шматки. Кожен шматок обвалювали в муці і розкачували варениці, які потім начиняли. Віра Степанівна ще додала у тісто сіль та соду, а сироватку влила майже гарячу. Чому? Тому що борошно брала у клуні, а там мороз. Ось так. Щодо пропорцій, спостерігайте самі. Бо за свої 74 роки Віра Степанівна стільки зліпила вареників, що її руки все знають на пам'ять. Як і ноги знають, що від її села до Києва 45 кілометрів. Бо у війну Віра Степанівна пішки ходила у Київ по хліб. В цій мудрій жінці поєдналась і гармонійність, і душевний спокій, і почуття гумору. Наприклад, вона каже так: «Вареник не зять, який зліпиш, такий з'їдять». Нібито жарт, але тільки на перший погляд. Що ж до начинки, то їх Віра Степанівна запропонувала дві – звичайну з сиру і незвичайну з відвареної печінки, гречки та засмажки з цибулею та салом. Начинка смачна, але ж не пісна, як треба. Коментар нашої героїні був мудрим та лаконічним. Моя мама казала, що вуст не гріх, а з уста гріх. А що це? Ну, щоб пісно їсти. Можеш і жирно у пісті їсти, тільки не влай, не всуди нікого. Оце гріх. А їсти не гріх. Ось так, шановні, постуєте, не вживаєте скоромної їжі, тоді втримайтесь і від пересудів та недобрих слів. А щоб почути купу добрих та підсолодити життя спілкуванням, ми запросили шановного гостя. І не просто поговорити, а попоїсти. Вареників. Ясна річ, що пісних. Ресторан «Ліон» був обраний тому, що там з повагою ставляться до української кухні. А шеф-кухар Андрій Головач насправді готує чудові вареники і при цьому каже: «Процес, звісно, трудоємкий, але…» Страва варта того, щоб над нею почаклувати. Про тісто ми вже знаємо майже все. Начинку пан Андрій запропонував з грибів та смаженої капусти з цибулею. А за старовинним рецептом брали ще мак, калину, вишні, яблука, варені та товчені сухофрукти, варену квасолю, горохове пюре, пшоняну та гречану кашу і навіть борошно. Для цього підсмажували сало, доки воно не перетворювалось на суху жовту шкварку, і у киплячий смалець додавали борошно. Засмажку охолоджували і начиняли нею вареники, які називались «вареники з піском». Поширеною пісною начинкою була також урда – це страва з конопляного сім'я. Якщо не заперечуєте, на цьому припинимо наш історичний екскурс, тому що їсть уже на порозі. В українській історії вважається, що вареники є символом продовження роду. Ви таке чули? Ні. Вареники обов'язково приносили породіллі, жінки приносили, саме після пологів, і казали, щоб пишна була, як вареник. Правда? Цікаво. І в першу чергу я би хотів привітати всіх вас, шановні телеглядачі, тому що недавно вийшла програма, в якій ми сьогодні з вами зустрічаємось, і мені надзвичайно приємно, що я в третій програмі, третє число, це щасливе число, я зустрічаюся з вами, це завдяки Ірині, вона запросила мене. Я хочу побажати вам всім здоров'я, щастя, багато літ, і повірте, це від щирого серця я кажу, бо в нас на Україні кажуть, якщо ти якесь слово нечистосердечно говориш, то воно рано чи пізно обов'язково до тебе бумерангом повертається, повірте, що я собі також цього бажаю. Ну і думаю, що все-таки ми будемо всі тягнутися до того, щоб солодке життя було у всіх. Це, як знаєте, світла мечта комунізму у нас буде. Так, я їм вареники, а ви слухайте, що я вам буду говорити. Іра, ти запитуй, а я буду відповідати. Вареники класні. Наші звичайні українські вареники, які ми так зневажливо до них ставимося, ми любимо щось там, якісь краби, там шмаби, щось нарізати. Ні, наші українські вареники, та обставлені в гарному ресторані, та за гарним столом, та поряд з гарною жінкою, не при ній буде сказано, то вони зовсім по-іншому, і ви, як ви кажете, що зразу хочеш приносити ці вареники породіллі.
Думаєш тільки про це. Ви кажете, чому я про любов думаю. От тобі на. До речі, я розкажу, вибачаю, що я так перескакую з теми на тему. Дуже хороший рецепт вареників. Розказав мені Левко Дурко, є такий український співак. Називаються ці вареники пирскані. Запам'ятайте це слово. Пирскані. От слухайте, я вам зараз розкажу. Тісто замішується, кожна господиня знає, як це робиться. Замішується тісто, видушується, там формочки, все. Вариться картопля в мундирах, чиститься, потім вона товчеться, додається туди підсмажка цибулька, трошки сала, додається до картопельки тієї потовченої і робить, як кожна господиня знає, робить звичайні вареники. Роблять, вариться. Тоді, коли вже ці вареники зварилися, пара йде, ти їх тримаєш, даєш знову підсмажки. Цибульки там із гарною копченим салом, уже воно засмажене. Поливаєш зверху ці вареники. І от самий відповідальний момент, коли ці вареники вже стоять, ти береш сметанку, набираєш в рот так і робиш. Це називається вареники пирскані. Всілякі роблять вареники, і якщо туди вкладена дійсно хороша енергетика, то ці вареники світяться, тоді вони хочеться їх їсти. І не даремно, коли приїжджають якісь з-за кордону друзі, вони часто зустрічаємося, ми, і вони тільки просять вареники, борщ і вареники, тому що це справжня натуральна їжа. Це є клас, це є та енергетика закладена в тих стравах з цієї землі, в якій ми виросли. Не даремно нам кажуть, що якщо ти будеш тільки бананами їсти, то, по-моєму, в тебе там скоро заворот кишок буде і ще щось таке. Тому що треба їсти ті фрукти і ту страву, яка живе на цій землі виросла. Тоді воно добре сприймається організмом. То я не зарано почала таку програму. Ні, ця програма, до речі, честь вам і хвала. Я б ще хотів сказати це і для вас, шановні телеглядачі, і для тих, хто для функціонерів цього телебачення, хочу сказати, що це дуже добре, що виходить і така програма. Тому що всі програми, які знімаються на українському телебаченні, це вже плюс. Я вже не кажу про рівень. Він може бути кращий, може бути гірший, це інше питання. Але що ці програми знімаються, це саме головне. А ви знаєте, з чого робляться вареники? З чого робляться? Які компоненти входять туди? Тісто з чого робиться? Тісто? З борошна робить? Так, з борошна. А борошна з чого? З крупи. З якої? З пшенички робиться борошна. З пшенички, так. А ось коли зробили борошно, що залишається? Ну, з зерна пшениці. От коли ви робите кутю, отак ви купуєте на базарі товчену кутю. Щоб зійшла лушпиння, зійшло. Оце лушпиння і залишається, потируха залишається. Лушпиння. Ну, висівки, так? Так, висівки. А ви знаєте, а ще що, крім висівок, ще що залишається? Кажіть. А залишаються клітковина та зародки пшениці. Не можна не згадати цей унікальний продукт, коли мова зайшла про страви з борошна. Здається, що сам Господь подбав про те, щоб не тільки нагодувати нас хлібом, а й надати йому оздоровчі та лікувальні властивості. Він нібито передбачав, що згодом люди почнуть порушувати екологічну рівновагу землі, і тоді японцям допоможуть морепродукти, а всім, хто пережив Чорнобиль, звичайний хліб, тобто зародки пшениці. Завдяки їх сорбентним якостям можна очистити організм від радіонуклидів та солей важких металів, особливо тих, що осідають у кістковій системі. Зародки успішно використовували ще за радянські часи у харчуванні космонавтів, спортсменів та сильних світу цього. І було б неприпустимим гріхом, якби цей продукт так і залишився невідомим для людей. На щастя, цього не сталося. І тепер кожен з нас може звечора з'їсти кефір або ряженку, додаючи туди ложку клітковини. Її так не вистачає у нашому раціоні. Вранці, під час сніданку, вкинути трошки зародків у кашу, йогурт, молоко, сік, чи просто з'їсти їх з водою або ж посипати на будь-який бутерброд. І можна починати день, у якому зазвичай будуть і стреси, і перевантаження, і їжа на швидку. Як колись наші пращури будь-що їли з хлібом, так і ми маємо скрізь додавати зародки пшениці у салати, супи, котлети, пироги, десерти, щоб допомогти собі та своїм дітям бути здоровими. Дуже вам дякую за подарунок. І я думаю, шановні телеглядачі, що я обов'язково про результати скажу вам в програмі шоу «Самотнього холостяка». Бо, думаю, пані Ірина мене найближчим часом все-таки на програму не запросить. Десь, може, програм через 4-5, щоб подивитися, чи живий після цього Бенюк, чи ні. Я жартую, безумовно. Єдине, що я би хотів вам всім побажати, не дивлячись на те, що можна споживати всі продукти, що вам радять,
всі ліки, які вам радять. Все-таки треба, щоб внутрішньо, духовно ви були здорові. Якщо є всередині, в організмі, в людини колосальне почуття до життя, колосальна віра якась, то він тоді, будь-яка хвороба, ви знаєте, вона відходить на другий план. Якщо є оптимізм до життя, якщо є робота, що саме важливо для людини, це тримає нас на світі. Так що треба працювати, духовно бути сильними, міцними, ну і, безумовно, сподіватися і робити для того, щоб наше життя, як наша програма, в якій ми сьогодні з вами зустрічалися, стало солодким життям. Обов'язково це буде. Це не міфічна якась така нереальна ситуація. Це дуже реальна, і отак, що ви можете його попробувати. Це солодке життя. Я хочу вам побажати ще раз, Іро, я повертаюся до вас. Хочу побажати вам удачі, віри, щоб у вас очі весь час світилися, щоб ви не сиділи біля вареників з сумними очима, щоб у вас посмішка весь час була, і щоб ви мали стільки гостей хороших на вашій програмі, щоб ви мали стільки глядачів і стільки листів, щоб кожен тиждень, оскільки у вас програма виходить в місяць? 4 рази. 4 рази в місяць. От щоб ви додому приходили, і я бачив, як ви з зупинки тролейбусної йдете за таким мішком кожен день листів. Удачі вам і щастя. Дивіться програму, найсолодшу програму українського телебачення. Хочеться вірити, що ми таки змогли підсолодити ваше життя. Але не тільки варениками. Головна насолода – від спілкування з людьми, які взяли участь у програмі. Погодьтеся, усі вони щирі, інтелігентні і просто красиві. До речі, кожен з вас також може стати учасником новорічної програми, якщо заінтригує нас своїм новорічним рецептом, додасть до нього гумор, добрий настрій і за бажанням новорічний сюрприз. Отже, на все добре і до зустрічі напередодні Нового року в програмі «Солодке життя». Як мами вдома не буде, а я сама.